Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Sell Off Beat, його незмінний ведучий я, Данило. І перед тим, як розпочати слухати цей сингл, хочу наголосити особливо новим глядачам, що огляди на цьому каналі виходять кожного дня. Тому, друзі, підписуйтесь, не забувайте натискати цю кнопочку. Якщо у вас є бажання навіть шерити комусь, друзям, про те, що тут є канал, якого виходять огляди кожного дня на круту українську музику, якщо ви відчуваєте якийсь страгл щодо нової української музики, не розумієте, не знаєте, де шукати. У мене також є плейліст каналу Sell Off Beat. Він знаходиться в Spotify і покликання на нього в описі також. Там вже більше 150 треків українських, тому, ну, самі розумієте, так, що хто-хто, а я людина, яка прослухала дуже багато українських треків, точно знаю, точно дам вам щось новеньке, друзі. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, друкуйте коментарчик. Також що? Приємного перегляду! У нас сьогодні UC Smile. Я вам навіть більше скажу, оп, отак, оп, роблю, оп, з кліпом. Сюди кліп. Поїхали, слухати, подивитися кліп. Так, приготування, поїхали. Слухай, ну тому що це нікого краще не зробить. Це більше ранить тільки одну людину, яку я і так останньо вже так поранила. Отак. Очі заливає колд, я вогонь, ти вода. Ми з тобою з різних світів, це давно не новина. Знаки змінюю слова, мені то не гіркий смайл. Але без тебе мене немає. Очі заливає колд, я вогонь, ти вода. Ми з тобою з різних світів, це давно не новина. Знаки змінюю слова, мені то не гіркий смайл. Але без тебе мене ламає, yeah. Але без тебе мене ламає. Знаєш, без тебе навіть сну не маю. Мені начхати, що і щось між вами. Я став залежним, хоч і не вживаю. На струнах пил, коли навколо все застило. Все в собі вбиво, може це просто мені наснилось. Мій біля б'юз, а дві білі зі мене. Все було б окей, але між нами є стільки але. Очі заливає колд, я вогонь, ти вода. Ми з тобою з різних світів, це давно не новина. Знаки змінюю слова, мені то не гіркий смайл. Але без тебе мене немає. Очі заливає колд, я вогонь, ти вода. Ми з тобою з різних світів, це давно не новина. Знаки змінюю слова, мені то не гіркий смайл. Але без тебе мене ламає. Ага. Це те, що я чекав, розвиток. Непогано. Очі заливає колд, я вогонь, ти вода. Ми з тобою з різних світів, це давно не новина. Знаки змінюють слова, мені тільки смайл, але без тебе мене немає. Очі заливає колд, я вогоня, ти вода. У собі різні світі, все давно не новина. Знаки змінюють слова, мені то не гіркий смайл, але без тебе мене ламає. Окей. Я скажу так, насправді, от UC мені подобається. UC мені подобається тим, що це дуже крутий, насправді, поп-співак, такий якийсь поп-рок. Така ніша, яка у нас в цілому деким зайнята, і там люди є, але їх не так багато, і вони не настільки, в принципі, популярні, так? Тобто UC Smile зможе, ой, UC Smile, нічого я сказав, UC зможе якось впихнутися в цю групу. Єдине в мене, от мені дуже не вистачило дропу. Дуже не вистачило дропу. Я можу зрозуміти перший приспів, чому був саме такий, так? Саме такий, якийсь такий занижений, такий якийсь спокійний. Але другий приспів, ну, треба було робити дропчиком. Прям серйозним дропом, прям гітарку якось вверх. Прям якусь дуже гучну гітарну композицію додати. Як добре, якщо не другий, то хоча б третій. От третій дуже сильно просився, тим паче після такого бріджику. Довго, так, який нас якось підготовлює, і там, типу, ні басу, ні дропу нормального, просто нам там декілька кіків додали. Очі заливає колд,
тим вода. Ми з тобою з різних світів, це давно не новина. Ну таке, насправді хотілося дуже, хотілося більшого дропу. Реально він дуже сильно просився, особливо тут зараз я вам покажу. Але без тебе мене ламає. Знаєш, без тебе навіть сну немає. З куплетами питань немає. До куплетів у мене питань немає. UC дуже добре над ним працював. Отут прям звучить прям так, як треба. Прям дуже смачно, дуже смачно. По ритмиці дуже класно. Чекати, що є щось між вами. Я став залежним, хоч і не вживаю. На струнах пил, коли навколо все застило, все в собі вбиво. Може, це просто мені наснилось, мій біля б'юз, а дві білі. Отут, друзі, зараз з цього моменту я вам показую, чому. Тут напрошувався дуже сильний дроп. Гітарка, розвиток гітари відбувається. І думаю, що зараз буде цей дроп. А тут оте. А ще от є такий якийсь дисонанс особисто в мене в голові з кліпом із... тим, як читає UC в цілому, так? Тут от, наприклад, оцей момент, так? Отут він наче кричить від болю, так? Прям кричить, прям розривається, а в пісні «Це давно не новина». Ви самі розумієте, так? Тобто над цим треба попрацювати ще UC, дуже треба. Що хочу відмітити? Давайте по кліпчику швиденько пройдуся, я все ж таки кліп дивився, так-то. По кліпчику, кліп хороший, дуже прикольна сцена, дуже цікава сцена з телефонною розмовою, так, що він там з трояндою стоїть. В цілому дуже класна локація з цим дощем, дуже теж прикольна, доволі проста, що він лежить на бріджику і потім починається вогонь на третьому дропі, так, окей, це прикольно. От кліп цікавий, типу на якусь 7.5 я би поставив кліпчанському, тобто непогано. Непогано, тут більше в мене до пісні в цілому претензій. Ну що, друзі, перейдемо до оцінювання з особистих вражень. Я вам скажу так, мені дуже сподобався початок. Я, по-перше, обожнюю UC і... Бля, як його звати? UC із VZ Armo від них Fuck Up. Це прям дуже сильний сингл. Я дуже здивований, що він не розлетівся, тому що він був дуже сильний. Ну, типу, ото робота, отака робота мені дуже подобалась. Там є дроп, там все як треба зроблено. Тобто тут прям дуже щось не туди. Прямо тут дуже щось не туди відбулося від UC. Я, в принципі, пояснював, чому я вважаю, що не туди. Тому з особистих вражень давайте я вліплю насправді... Ну, 0.6. Мені куплетики дуже сподобались. Куплетик мені дуже зайшов. От він такий, як треба. І в цілому я можу зрозуміти. Давайте оцінка трендова. Ну, це, друзі, попрок. Попрок це один, тут навіть без якихось питань взагалі. Оцінка структури тексту та пісні. В цілому за текст. Що можна сказати за текст? Текст доволі, ну, друзі, простий насправді. Я не почув якихось величезно, по-перше, сенсового навантаження, так, по-друге, я не відчув якихось таких епітетів, таких порівнянь, таких завуальованих сенсів, так, там, максимально все просто, воно і правильно, це попрок, тут не треба щось таке напихувати, я просто в цілому UC хотів поділитися з нами своєю історією кохання, наприклад, ну, нещасного, як ми бачимо, кохання. Непогано. Тобто, ну окей, норм. Тут я можу поставити тільки норм за текст. Структура пісні. От як тут я вже і казав. Ну, в цілому, ладно. Тут ми не оцінюємо аранжування і виконання. Тут ми оцінюємо тільки як структуру пісні. В цілому, вона хороша. Вона доволі стандартна, але від цього вона непогана, правильно? Тобто, прикольно. 0.8 я поставлю. Трек недовгий. Трек з трьома дропами. Тут вже питання просто до реалізації цих дропів, скоріше, не до структури пісні. Тобто 0.8 за структуру тексту та пісні я поставлю. Далі, оцінка мелодійності та виконання. Хочу сказати так, UC є потенціал, у нього є потенціал. Є потенціал стати дуже крутим поп-рок-виконавцем, поп-панк-виконавцем, прям таким роз'йобистим, що його будуть слухати, блядь, на всіх вечірках України. Це 100%. Але...
Мені здається, треба попрацювати над тонами. Над, в цілому, над реалізацією свого голосу в треках. Так от, як я і казав, той же приспів можна зробити було таким роз'йобистим і додати дропчику там в басів, я не знаю, гучної гітарки і так далі. І в цілому самому UC можна було додати експресії в голос. Я не знаю, прокричати навіть, або якось додати, може, співу якогось, типу. А так просто UC нам весь трек, в принципі, на одному тоні прийшов. От літерлі на одному тоні просто прийшов. Оце я можу виділити як дуже такий, доволі сильний мінус. А по мелодійності все непогано зроблено. Тобто реально все непогано зроблено. Але за виконання я знижу бал прям серйозно. Я за виконання знижу бал серйозно. 0,7 поставлю. Можна було краще. Можна було краще. Набагато. І от аранжування. Вчора цього хочу сказати щодо аранжування. Світло прикольне. Прикольний в цілому вайб. Прикольний семпли використовуються. Цікаві, так? Ну непогані. Типу, звучить норм. Але знову ж таки, оце питання до бітла, до дропу, до реалізації тих ідей, які вони зазначили. Так? Тобто ідея структури дуже крута, але от реалізація цієї структури, ну, як я і казав, перший дроп окей, можна було залишити таким, без проблем, він нормально вписується в вайб. А потім другий, третій, особливо після тої гітарки в куплеті, яка має розвиток, яка якась так все гучніше набирає, і потім нам просто звичайний дроп дають, ну це таке. І третій теж, після бріджика, такого довгого затища, нам треба такий дропчик, щоб нам нас роз'їбало. Чи хоча б змінити в цілому концепцію дропу, так? А цього не сталося, тому в цьому плані аранжування я можу дуже сильний мінус впихнути. Чесно хочу сказати, що десь на 0,6-0,7. Як мінімум це зроблено якісно? Ну якісно зроблено, ну так. Але ж, розумієте, вже справа не тільки в якості. Зараз не тільки якість вже треба. Все ж таки треба чимось чіпляти. Ай, тому чесно хочу. От я чесно хочу 0,6 за аранжування поставити. От чесно хочу 0,6. Можна краще. І я хочу, щоб UC робив краще. Тому що це та людина, яка цього заслуговує і яка може це робити. Тому у нас виходить UC Smile 3,7 балів. В цілому я згоден. Десь так і виходить. Тобто до четвірочки ще працювати і працювати треба. Але є потенціал. І я дуже хочу, аби UC його розкривав. Ось я так хочу сказати, отак от. Тому трахай, бро. Бро, трахай. Все, що можу сказати з цього приводу. А вам, друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей відеоролик. Чикс. Я сподіваюся, ви поставили лайк, подобаєчку, так би мовити, підписочку натиснули. Вже по тим причинам, які я описав раніше, на початку відео. І що ще, друзі, друкуйте коментарчики, покликання в описі на плейліст каналу Salo в Beat. І зустрінемось з вами завтра. Пам'ятайте, що все буде Україна.